На території Коршівського куща є амбулаторії, котрі відремонтовані капітально та мають сучасний вигляд. Одна з таких медустанов – Казанівський ФАП. Тут обслуговують понад 1000 населення. Є фельдшер, дільнична медсестра і молодша медична сестра. У цьому приміщенні Казанівська медична установа була ще з 60-х років. За цей час приміщення повністю застаріло та було непридатне для експлуатації. Конкретно приміщення було занепале, значить воно було в такому стані, що не можна було в нього навіть зайти ні медичним працівникам, ні пацієнтам. Минулого року це приміщення капітально відремонтували. Оскільки будівля велика, вартість робіт склала 456 тисяч гривень. Надзвичайно багато нам допоміг народний депутат Юрій Володимирович Тимошенко. І сприяння сільських бюджетів, районного бюджету нам вдалося трошки змінити ситуацію. Казанівський ФАП має всі необхідні медикаменти для надання першої невідкладної допомоги, засоби захисту та дезінфікуючі, розповідає завідувачка. Ще потребують деякого медичного обладнання. Нам ще потрібно ростомір, ваги для дорослих, шпателі ми би ще хотіли, таке доукомплектувати. Лісківський ФАП обслуговує майже 1000 населення в радіусі 3 кілометри. Має 3 працівників, є 1 дільничний лікар. Є школа на території, в якій ми теж проводимо і соціосвітні бесіди, і щеплення проводимо. Дитячий садок теж є. Медична установа у цьому приміщенні більше 10 років. Раніше тут була сільська бібліотека. Вже потребувала будівля капітального ремонту. Минулого року це вдалося зробити. Даний капітальний ремонт завершений, значить об'єкт фактично ми бачимо оновлений. Кошти витрачені на даний ремонт, значить в обсязі 170 тисяч гривень. Під час робочої поїздки керівники оглянули й деякі заклади освіти, зокрема і Лісківську школу, де минулого року теж відбулося оновлення. Село живе завдяки нашій підтримці, завдяки підтримці райдержадміністрації. Наприклад, у НВК нараховується 92 дитини, в саді, як працює, ремонт. Також би, користуючи мене, хочу подякувати депутатам обласної ради Левицькому Олександру Михайловичу і Вітенку Михайлу Дмитровичу за те, що минулого року ми змогли зробити ремонт, поміняли вікна на 100 тисяч, діють 2 теплі туалети, інше. Ми хочемо, щоб були добрі музичні школи, ми хочемо, щоб були добрі амбулаторії, ФАПи, спортивна інфраструктура, то, що це їм буде легше працювати після того, і ми будемо знати, що це ж наше дітище. Відповідно до результатів робочої поїздки, певні особи отримали доручення задля вирішення тих проблемних питань, котрі влада побачила під час об'їзду. Галина Досин, Андрій Гарашчук з Коломийського району для подій телеканалу НТК.